Напередодні президент України Володимир Зеленський видав указ про нове державне свято – День єднання. Його відзначатимуть щороку 16 лютого. Треба, щоб такий день був, це єднання, це ще раз підтверджує те, що ми сила, ми вместе, ми об'єднилися і буде мир. Ми тільки на це надіємося, ми знаємо, що буде мир. Я дуже хочу, щоб всі українці в душі, в серці були справжніми. Офіційні заходи до Дня єднання сьогодні зранку відбулися у сквері юних героїв. Тут піднімали найбільше на Миколаївщині державний прапор та виконали гімн України «Просто неба». У заході взяли участь сотні миколаївців. Запевняю, що всі служби працюють 24/7. Спокійно, професійно, не нервуючи. Тому всім нашим ворогам їм нічого не вдасться. І сьогодні хочеться закликати до єдності, до консолідації всіх зусиль заради захисту інтересів нашої держави, кожної родини, задля світлого майбутнього. День єдності, мабуть, той день, коли нам потрібно знову ж таки знайти один в одному себе і разом всім сказати нам, що ми є українці, ми єдині, ми неподільні і ніякий ворог не зможе нас розбити. Окрім центральних флагштоків, синьо-жовті стяги також замеріли сьогодні і на будинках та спорудах. Наталя Приходько, Ігор Федчишин для «Об'єктиву».